Ініціювала співпрацю з французькими виноробами і, власне, програму «Бордо-Закарпаття» компанія «Шато Чезай». Бордо обрали не випадково. Це регіон номер один у Франції з виноробства і винного туризму, який ефективно розвивається та приносить дохід. І такий схожий із Закарпаттям. То Закарпаття потенціал бути для всієї України важливим економічним фактором. Що нам для цього не вистачає? Так, у нас є історія, у нас є ідеальний клімат, ідеальний теруар так, для виноробства. Нам не вистачає знань, нам не вистачає важкої роботи, трохи часу, якщо ми все це будемо правильно використовувати. Франції знадобилося століття, аби стати всесвітньо відомими і популярними у галузі виноробства. Аби зробити в Україні це набагато швидше, вирішили перейняти досвід, навчити молодь та підняти рівень виноробів. Саме для цього налагодили співпрацю з французькими фахівцями, які погодилися на супровід бренду «Вино Закарпаття» до світового визнання. Перше, що треба зробити Закарпаттю на шляху до успіху, можна порівняти з футбольною командою. Перш за все, вона повинна бути сильною у себе вдома, так само і вина. Перед тим, як вийти на міжнародний ринок, повинні завоювати внутрішній ринок. Вірю в те, що українці будуть гордитися своїм вином. Для цього необхідні заходи промоції, участь у різних виставках тощо. Крім того, має бути підтверджене походження продукту. Адже споживач хоче знати, яке вино п'є, і бути впевненим у його якості. Говорили також про потенціал Закарпаття у сфері виноробства та винного туризму, про те, як його максимально ефективно використовувати, про необхідність підтримки з боку держави та, власне, як перетворити бажання ініціативних людей у реальність. Для того, аби виробляти гарне вино, потрібний гарний виноград. А щоб мати гарний виноград, потрібно мати гарний теруар, тобто агрономічні умови. А Закарпаття – це якраз той регіон, де є всі умови для виробництва якісного вина. Для всесвітнього визнання потрібно багато працювати, знайти технічні рішення для досягнення максимальної віддачі від наших територій. 22 листопада стартував перший етап реалізації програми «Бордо-Закарпаття». Це освіта та навчання. Французькі фахівці проведуть кілька лекцій в Ужгороді, Берегові та Сваляві, де розкажуть про історію вина, виноробства і поділяться досвідом на шляху до успіху Франції. Детальніше про це у підсумковій програмі «7 днів».